Христос Воскресе! Возлюблені во Христі, браті і сестри! Радий вітати вас на черговому випуску телепрограми «Духовне джерело». І сьогодні в її студії я, протерей Серафим Гичка, та протерей Георгій Гицько. Христос Воскресе, батюшка Георгій! Не так давно Господь сподобив нас з отцем Георгієм побувати на Святій горі Афон. Знаєте, це дійсно дивовижне місце. Це унікальна монашеська республіка, один з уділів Пресвятої Богородиці і місце дійсно дуже особливої благодаті Божої. Кожне святе місце, воно так чи інакше міняє людину, яка на ньому побувала. Відкриває ніби нові аспекти в її духовному житті. Показує ніби життя з іншої сторони, з духовної. І на Афоні це особливо відчувається. На Афоні, на Святій Горі, вже багато сотень років молитва не зупинялася. І коли повертаєшся звідти, по особливій благодаті Пресвятої Богородиці, ніби приносиш з собою ці іскорки непрестанної молитви, які ще довго зігрівають душу. І саме от під впливом цієї поїздки мені би хотілося сьогодні поговорити тут, в нашій студії, саме про молитву. Хоча я розумію, що про молитву вже сказано дуже багато слів. І сказано людьми, які в ній досягли набагато більшого, ніж ми. Але вважаю, що це така тема, про яку завжди можна говорити, завжди нагадати про неї. Одно із того, що мене найбільше вразило на Святій горі Афон, це те, що там майже всі, починаючи з простих туристів, паломників, працівників, які там працюють, звичайно, закінчуючи монахами, священниками, вони моляться на чотках. І моляться саме Ісусову молитву. Молитву, про яку ми так багато чули, читаючи життя святих, але чогось так мало знаємо в нашому простому реальному житті і так мало практикуємо її. Саме тому мені би сьогодні хотілося саме поговорити про молитву Ісусову. І я спеціально для цієї теми запросив в студію не монаха, з яким найбільше асоціюється ця молитва, а священнослужителя з білого духовенства, для того, щоб поговорити саме про молитву Ісусову з точки зору мирянина. Отже, темою нашої сьогодні розмови буде молитва Ісусова з точки зору мирянина. І в ній ми попробуємо обговорити, затронути такі теми. Тобто, взагалі, що таке молитва? І наскільки вона необхідна для людини в наш час? Що таке Ісусова молитва? Які її особливості? Як вона практикується? Чи можуть миряни прості її практикувати? Чи це небезпечно, чи безпечно для них? І якщо можуть, то що для цього потрібно? Як з чого почати? Насамперед, я би хотів зауважити, що нашою метою ні в якому разі нема навчити когось Ісусової молитви. Для цього є досвідчені духівники, які цим займаються, які це можуть зробити. Наша мета – скоріше ознайомити, зацікавити телеглядачів цією темою, для того, щоб вони вже, якщо їм це буде необхідно, цікаво, самі шукали інформацію і далі розвивалися по цьому. Тим паче, що про молитву Ісусову написано дуже багато книг в наш час, і відповідно є духівники, які нею займаються і які могли би допомогти людям пізнати більше її глибини. Отже, я пропоную почати. Так? І перше моє запитання до вас, отець Георгій, це саме, що для вас означає молитва? І як ви вважаєте, наскільки вона є необхідною в наш час? Як для священнослужителя, так і для мирян? Чи це все ж таки просто частина богослужіння? Ну, перш за все, хочу сказати, що корінь слова «молитва» в перекладі церковнослов'янської на нашу мову – це прохання. З іншого боку, прохання до Бога. Прохання до Бога. З іншого боку, просто, знаєте, от її так назвати проханням, ну, це мало. Це, на нашу думку, мало. Це такий вопль, покаянний вопль до Господа з проханням допомогти змінити своє життя. Чому? Тому що ми народжуємося в гріхі, живемо з гріхами, і, як сказав Господь, що без мене не можете робити нічого. Тому наше завдання – просити Господа про допомогу. Звичайно, що молитва потрібна
не тільки для мирян і не тільки для священнослужителів, вона, говорячи так загально, потрібна для всіх, як повітря. Якщо ми подивимося святих отців, починаючи від Антонія Великого, Макарія Великого, і в наших днів святих отців, то ж саме Гнатія Брянчанінова, всі святі отці говорять, що молитва потрібна як повітря, і основну увагу в своїх працях, які або до нас дійшли, або які, як кажуть, ми зберігаємо, всі присвячені молитві. Тобто, з другого боку, знаєте, молитва, можливо, святі отці говорять, це найважливіше, що людина робить у житті. От ми, хтось там є директором фірми, хтось є мільйонером, хтось є простим робітником, і ми так оцінюємо, да, в миру досягнення людини. А в духовному плані, серед іншого, таким досягненням є молитва, наскільки людина молиться. Дякую вам за щиру відповідь. Я дійсно розділяю з вами відношення до цієї теми і теж вважаю, що молитва, як ніщо інше, з'єднує і наближає нас до Бога. Тобто, дійсно, молитва, вона очищає, молитва надихає, молитва змінює нас, молитва об'єднює нас, молитва захищає нас. І саме основне – це те, що молитва вчить нас любити. І якщо ми згадаємо настанови преподобного Серафима Саровського в ряді тих всіх святих, яких ви назвали, то він наголошував, що ціль нашого християнського життя – це саме стяжання Духа Святого. І саме розповідаючи, що потрібно для цього стяжання, він наголошував, що саме молитва приносить найбільше благодаті. Наскільки я знаю, молитву можна розділити на три такі групи. Тобто це молитва церковна, молитва домашня або келейна молитва та молитва на всякий час, на всяке місце або непрестанна молитва. Чи могли би ви нам, батюшка, розповісти про особливості цих молитв, де вони здійснюються, що для них необхідно та які їхні особливості? Ну, перш за все, давайте почнемо з молитви церковної. Церковна молитва, вона відбувається вже по самій своїй назві в церкві. Це молитви богослужінь, це наші часи, це наша божественна літургія, це вечірня, це утрення. Для її здійснення потрібне місце, це храм, потрібна церковна утварь, певний церковний одяг, потрібен священнослужитель, значить, щитці. Тобто, потрібно багато таких речей, без яких вона здійснюватись не може. Тим не менше, ви бачите, що вона займає дійсно в житті кожного християнина дуже-дуже важливе місце. Тому що Господь говорить, де двоє або троє зібрано в ім'я моє, там я посеред них. А саме в церкві збирається найбільша кількість християн. Друга молитва – це молитва домашня, іноді ще називають келейна. Молитва домашня, ну, вона характеризується тим, що людина бере молитвослов, читає ранішнє правило, вечірнє правило по молитвослову. У кого є благословіння, там інші молитви, це можуть бути псалтирь, акафіст, значить, це можуть бути канони, от, якісь інші молитви по благословінню. От. Але вона, людина, оці молитви, вона їх читає дома або, як кажуть, в якомусь такому відокремленому місці. Ну і, звичайно, значить, є молитва на всякий час і на всяке місце, це непрестанна Ісусова молитва. Апостол Павел в своїх посланнях говорить, непрестанно моліться. І тому, починаючи вже з апостольських часів, вивчаючи історію церкви, ми бачимо, що перші християни непрестанно молилися. Ми говоримо і про п'ять слів, про які говорить апостол Петро. Тобто, ця молитва, непрестанна молитва, вона, знаєте, як на мою думку, є зараз, особливо в наш час, дуже потрібною. Чому? Тому що, от подивіться, наприклад, ранкова молитва. Людина встає в 7 ранку, наприклад, до 7:20 молиться. Вечором приходить додому, перед сном, наприклад, з 11 до 11:20 молиться. Але між цими двома молитвами є величезний проміжок часу. Практично цілий день, рахуйте, це 15-16 годин. І от цей час, чи він заповнений Богом, чи ні, не завжди, правда? Або рідко коли. І тому от саме для цих моментів є дуже важливою Ісусова молитва.
Так, дійсно. Дивіться, молитва церковна в першу чергу потрібна нам для того, щоб ми участвували в таїнствах, да, без яких дійсно неможливо представити собі християнське життя православного християнина. Молитва домашня дійсно вимагає і теж і обстановки, і тиші, і в нашому часі дуже важко знайти для неї час. І із усіх цих перелічених вами видів молитв, саме дійсно Ісусова молитва не потребує не спеціального місця, не спеціального часу, не якоїсь тишини або спокою. Да? Тобто вона дійсно може творитися будь-де, в будь-який час і в будь-якому місці. Тобто, наприклад, ми можемо готувати їжу і в цей час молитися. Ми можемо збирати дитину в школу, також молитися. Ми можемо їхати за кермом або в маршрутці і теж молитися. Можемо стояти в черзі, кудись іти, виконувати якусь фізичну роботу, працювати за комп'ютером і теж молитися, прибирати дома, навіть дивитися телевізор чи відпочивати і в цей час знову-таки молитися. Молитися або вголос, якщо відповідна обстановка це дозволяє і нікому це не заважає, або молитися внутрі себе, тобто в будь-якому обстановці, в будь-який час. Знаєте, я вважаю, що в наш час, коли ми постійно кудись спішимо, коли ми постійно зайняті, постійно не встигаємо, постійно в такому ритмі і хаосі живемо, то дійсно Ісусова молитва – це унікальний спосіб завжди залишатися ніби на зв'язку з Богом. Тобто бути сконцентрованим на духовному світі і на молитві. І це дуже необхідно, я вважаю, так. Ну, ви знаєте, якщо ми візьмемо Афонського старця, Паїсія Святогорця, він говорив, що молитва освячує не тільки людину, але й все довкола людини. Як ви назвали, це може бути і їжа, і праця, і тих навіть людей, які знаходяться довкола неї. Подивіться, що говорить Серафім Саровський. Він говорить, стяжи дух мирен, і довкола тебе спасуться тисячі. Тобто, а стяжати оцей дух мирен і оцю молитву, про які говорять ці два великі святі, ну, неможливо, просто неможливо без непрестанної Ісусової молитви. От. Це складно, звичайно, тому що, звісно, на цьому шляху багато труднощів, але це та мета, до якої ми маємо стремитися. Оце наше стремління дасть нам силу вести християнський образ життя. Так, цікаво. Тепер давайте все ж таки для тих, хто не знайомий з Ісусовою молитвою, розповімо, що це таке. Отже, Ісусова молитва – це завжди коротка, покаянна молитва. Господи, Ісусе Христе, Сине Божий, помили мене грішного, яку нам необхідно постійно повторяти. Так? Так, ну, ви знаєте, взагалі-то Ісусова молитва на протязі свого існування, вона пройшла декілька етапів. Тобто, от ту форму, яку ви назвали, Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй мене грішного або для жінок грішною, ця форма характерна для східнослов'янської православної традиції. Наприклад, в Греції, от на Афоні, зокрема, де ми були, там форма трохи коротша. Господи Ісусе Христе, помилуй мене. Вони її, бачите, оце така п'ятичлена форма, співвідносять словами апостола Петра, що достатньо п'яти слів. Да. Бачите, є молитва, наприклад, довга. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй мя грішного. Молитва раді Пресвятої Богородиці. Говорили багато наших східнослов'янських святих, наприклад. Да? Або, наприклад, є така версія і, значить, Ісусової молитви, богородична така молитва, Пресвятає Богородице, спаси нас. Тобто цих форм є багато. Більше того, скажу вам, навіть святі отці говорять, якщо людина не може тримати довгу молитву, вона має тримати коротше. Не може тримати коротшу, має тримати таку, Господи Ісусе Христе, помилуй мене. Не може і так тримати, Господи, помилуй, не може і так просто Господи. Отаке стремління, як Господь сказав, що стучіть і відкриється вам, воно дає людині силу тримати свою концентрацію і увагу на молитві і знову ж таки вести християнський образ життя. І Господь по нашому стремлінню, не по нашим якимось досягненням, яких у нас немає, може людині дарувати таку можливість тримати і молитву, і тримати християнський образ життя. Тобто, якщо у людини не виходить, да, тримати довгу молитву, не треба впадати у відчай,
От, можна її трошки скоротити, от, але знову ж потім людина входить в силу, вона знову починає молитися більш повний її варіант. Зрозуміло. Але не дивлячись на формулювання цієї молитви, да? Тобто чи вона коротка, чи вона довга, вона ніби обертається навколо імені Ісуса Христа, ну, або Пресвятої Богородиці. Чи могли б ви нам розповісти, що означає сама ця молитва? Ну, перш за все, якщо не вдаватись в великі подробиці, скажемо так, це покаянна молитва, сильна покаянна молитва. Знаєте, от є довгі молитви покаяння, наприклад, 50-й псалом, да, святого пророка Давида. Але людина в житті, вона, от якщо починає його говорити, часто життєві якісь такі труднощі, суєта збиває її з тої молитви, людина псалом може почати, а далі його забути. І от тут допомагає Ісусова молитва, чому вона коротка, сказав, і далі знову починаєш її повторювати. От в цій ситуації така покаянна молитва, вона дає велику силу. Говорячи про історію цієї молитви, ви знаєте, в історії церкви ми вже говорили з вами про апостолів, про апостола Павла, апостола Петра, але ми бачимо, вже починаючи от із тих навіть творінь, які збереглися, значить, з часів після апостольських, це вже у нас 4-5 століття, Євагрій Понтійський, Макарій Великий, Антоній Великий, ми бачимо, що вже тоді ця молитва мала досить значний розвиток, Ісусова молитва, були відомі різні форми, і її практикували в єгипетській пустелі, її практикували в Палестині і в других місцях ранньохристиянського сходу, сходу Римської імперії, сходу Візантійської імперії, тобто вона вже була поширена. Далі, знаєте, такий систематизатор її, я би сказав, це був святий, великий грецький і афонський святий Григорій Палама. Він жив у 14 столітті, святий Григорій Палама. Він досить довгий час проживав і молився на святій горі Афон перед тим, як стати святителем. І саме він її, ну, започаткував такий напрямок, як ісіхазм. Так? От. І саме він ввів Ісусову молитву в таку повсякденну практику не тільки монахів, але й мирян. От на це хочу наголосити окремо. Знаєте, у нього був учень, і коли Григорій Палама обучав цій молитві мирян, то цей учень зробив йому, ну, таке, як би сказати, недоречне таке от зауваження, що ви знаєте, отче, ви робите неправильно, це молитва тільки для монахів і так далі. Але по християнському преданню, помолившись, отець Григорій, наш святитель, сказав, що друже мій, давай ми будемо разом молитися, підемо по своїм келям, нехай Господь відкриє нам, хто правий. І ви знаєте, не дійшов його учень до келії, біля келії йому явився ангел і сказав, що ти не правий, а правий твій вчитель. Тобто Ісусову молитву можна вивчати і мирянам. Інша річ, що є різні форми Ісусової молитви, є прості, є складні, це другий момент, але вчити її можна і мирянам. От, тобто не можна сказати, що от виключно для монахів і все. От, те ж саме говорять і сучасні, близькі до нас подвижники благочестя, наприклад, 19 століття, це і Феофан Затворник, і Ігнатій Брянчанінов, і 20 століття навіть подвижники всі говорять одне і те ж саме. І, скажу вам більше, навіть подвижники 21 століття. Тобто, в 20 столітті Ісусовій молитві на святій горі Афон займався видатний такий грецький старець Іосиф Ісіхаст. А його учень, якому зараз 91 рік, який проживає в монастирі Святого Антонія в американському штаті Аризона, якого називають апостолом Америки, людина приїхала з Греції, не знаючи англійської мови, і створила біля 20 монастирів православних у центрі матеріалістичної Америки і Канади. Так от, він і зараз навчає і мирян Ісусовій молитві. Він, його учні. Тобто цей момент актуальний і зараз, і для 21 століття. А може і особливо для нього. Так, дійсно цікаво. Дійсно, читаючи життя святих, ми бачимо, що практично в кожному житті святої людини говориться чи прямо, чи опосередковано про те, що ця людина практикувала Ісусову молитву.
Інколи навіть говориться про те, що в тому числі завдяки Ісусовій молитві вона досягла духовної святості. Дійсно, є святі люди, які говорять про те, що практика Ісусової молитви – це найшвидший і найпростіший шлях для стяжання духовної благодаті. Дійсно, про Ісусову молитву написано дуже багато книг, починаючи від Добротолюбія та й багато інших. І, як ви назвали, багато святих людей і нашого християнства, наших часів, і перших віків християнства. Вони практикували, навчали цієї молитви. Тому дійсно дуже дивно, чого в наш час так мало людей знають про цю молитву серед мирян. Так мало християн, які вважають себе практикуючими християнами, вони практикують цю молитву. І дійсно цікаво, що інколи навіть від священнослужителів можна почути таку думку, що ця молитва тільки для монахів, що миряни не повинні нею займатися, що навіть це може бути небезпечно для них. І я дякую вам за відповідь, за те, що ви в ній затронули те питання, яке я хотів наступне вам задати, що є святі люди, є святі старці, які благословляли і мирянам теж молитися цю молитву. І в контексті цієї відповіді хотів би теж згадати про преподобного Серафима Саровського, нами всіма любимого старця. В свій час він благословив саме для мирян молитися коротке Серафимове правило. Тобто, для людей, які не мають можливості молитися повністю ранкові, вечірні молитви, він благословляв молитися три раз «Отче наш», три раз «Богородицю» і раз «Вірою». І робити це так зранку, на обід і ввечері. Я думаю, що багато з нас теж користується цим правилом. Але зауважте, Серафим Саровський говорив, що до обіду нам потрібно повторяти молитву Ісусову. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй мене грішного. А якщо серед нас люди, то просто внутрі коротко повторяти Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. А вже після обіду повторяти молитву Ісусову до Пресвятої Богородиці. Пресвята Богородиця спаси нас. Або знов-таки більш розгорнуту форму Господи Ісусе Христе, Сине Боже, помилуй мене грішного молитвами Пресвятої Богородиці. Тобто я вважаю, що це дуже яскравий приклад того, що Серафім Саровський не просто скоротив молитву для мирян, а передбачаючи, в якому часі живуть вони і ми, наскільки багато проблем, різних суєти в житті людини, він хотів навчити їх саме Ісусової молитви, непрестанної молитви. Щоб людина на протязі дня, не дивлячись на те, де вона перебуває, чим вона займається, могла бути з Богом, молячися цю молитву. І це саме він зробив для мирян. Тому думаю, що це досить показовий момент того, що прості миряни теж не тільки можуть, але й повинні практикувати цю молитву. І дійсно, чи вважаєте ви її для мирян безпечною? Чи можна її використовувати? Знаєте, тут от згадую слова відомого грузинського старця отця Рафаїла Карєліна, який, аналізуючи, вивчаючи історію Ісусової молитви і її, будемо говорити так, от впровадження серед людей, от він каже, що практично до 18 століття така практика мала досить широке розповсюдження. Але в 18 столітті сталася така негативна річ в історії церкви. До влади в Європі прийшли так звані освічені або просвітницькі монархи. Це, наприклад, Катерина ІІ у Росії, або, наприклад, Йосип ІІ Марія Терезія в Австрії. Тобто люди, які вважали, що, ну, будемо говорити так, надмірна увага до релігії, вона заважає суспільному матеріальному розвитку держави. І вони, ми бачимо по їхнім ділам, закривали там монастирі, вони їх не просто якби, да, от розганяли, як в радянські часи, просто об'єднували. Було, наприклад, 10, робили з них, наприклад, 3. Наприклад, да? І от з того часу пішла така форма, розумієте, розділення, поділення, що от миряни стали менше приділяти увагу духовним речам з 18 століття. Пішов прогрес, люди почали шукати вихід своїх внутрішніх проблем в матеріальному світі і забули про Ісусову молитву. І так сталося, що от носієм Ісусової молитви от люди, які тримали от на собі оцей такий важливий
це брем'я, таке важливе брем'я спасіння, подвиг, да, залишилося монашество, розумієте? От. Дійсно, Серафім Саровський, ви дуже правильно зауважили, бо часто ми говоримо про його правило, ми забуваємо, ми пам'ятаємо, що треба молитися три Отче наш, три Богородиці, один раз вірою, і забуваємо про те, що до обіда треба молитися Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй мене грішного, а після обіду Пресвятая Богородиця, спаси нас. А він не даремно дав саме це правило, ви правильно зауважили, для того, щоб ми пам'ятали про Бога постійно, або наскільки можна частіше. Наскільки це безпечно? Розумієте, Ісусова молитва має різні рівні. Починаючи від словесного, самий простий, от, і закінчуючи сердечним рівнем, созерцательним і так далі. Ми не будемо зараз у цій програмі говорити про складні рівні, поговоримо про самий простий, словесний. Значить, в чому він состоїть, якщо так узагальнити, то якщо людина сама, вона може молитися вслух, вголос, Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй мене грішного. Якщо вона знаходиться десь серед інших людей, не має такої можливості, вона теж саме молиться подумки. От така ситуація. Так, я розумію, що ви теж так вважаєте, що мирянин може молитися цю молитву, так? І це безпечно для нього. Отже, зауважте, дивіться, якщо ми будемо молитися по 10 акафістів кожного дня, перечитувати весь псалтирь, або тримати надмірні пости і робити це без благословіння духівника, то ми теж можемо собі цим нашкодити. Так же само і молитва Ісусова. Якщо робити її без фанатизму, а просто молитися серед дня, то вона ніяк не може зашкодити, тому що це молитва, це спілкування з Богом. Ви знаєте, ви підняли дуже-дуже важливий такий момент, який, значить, кожна людина православна має мати духовника або духовного наставника. Чому? Знаєте, коли пливе великий корабель серед рифів, то всі шукають лоцмана, людина, яка би його провела серед тих рифів, серед того буремного моря. От і нам, всім православним християнам, треба шукати духівника для того, щоб він, як справжній духовний лоцман, провів нас серед буремного житєйського моря, щоб ми, наш духовний, наш корабель, наша душа не попала на рифи гріха. Так от, точно така ж сама ситуація і тут. Тобто, звичайно, що було б дуже добре, якби православні християни-миряни мали духівника, і духівник мав би хоча б якісь пізнання в Ісусовій молитві. Він би міг їм допомогти в ній. І тоді б ця небезпека, що людина може неправильно молитись, занадто багато молитись і так далі, вона би була забрата, розумієте? Так, добре. Дивіться, якщо ви вже згадали про духовника, то давайте більш детально поговоримо про те, яка його роль, да, в стяжанні цієї молитви для мирянина. Ось я пам'ятаю, раніше мав таке щастя спілкуватися з архімандритом Кирилом, це вже нині покійний старець-духівник Браїловського монастиря. В свій час він був прозорливим старцем, признаним духовником, і він володів молитвою Ісусою. І одного разу, коли ми з ним спілкувалися вже в кінці розмови, я попросив його дати якісь настанови для мене на майбутнє. Він так трошки подумав і сказав: «Вчися молитися Ісусовою молитвою». Хоча на той час я не був священнослужителем. А я йому спитав, кажу: «А як її навчитися? Вона ж така важка, стільки всього багато з неї про неї написано». А він, знаєте, так просто, по-батьківськи відповів: «А ти, коли маєш вільний час, ти її просто повторяй і навчишся». Тобто так просто. Він не говорив читати якісь багато книги, якісь трактати, щось вчитися, а просто її повторяти, коли людина має вільний час і навчитися. Отже, повернемося до мого запитання. Яка дійсно роль духівника? І де його шукати в наш час, якщо людині буде це цікаво? Ну, роль духівника, знову ж таки, дуже і дуже велика, тому що людина, яка має досвід, вона може допомогти нам уникнути багатьох небезпек в будь-якій сфері, тим більше в сфері молитви Ісусової. Знаєте, от ми читаємо в афонських патериках, в других патериках, коли люди робили
помилки в Ісусовій молитві, або неправильно і молилися там, пробували перескочити через рівні, знаєте, починати там сердечної рівні або созерцательну, але все це робилось без благословіння духовника. Людина все робила на власний страх і ризик. Тому роль духовника велика. Де шукати? Звичайно, звісно, треба шукати серед тих духовних отців, які мають, знову ж таки, якийсь досвід у ній. Це можуть бути практикуючі монахи, це можуть бути практикуючі, будемо говорити так, взагалі духовні люди, які мають цей досвід, розумієте? Звичайно, що це було б кращий варіант. Книги, вони потрібні тільки для вдохновіння. Знаєте, ми коли вчимося їздити на автомобілі, то біля нас сидить інструктор. От точно така ж ситуація з вивченням будь-чого, а особливо молитви. Біля нас завжди поряд, якщо не матеріально, то духовно, має бути наш духівник, який би нас направив на правильний шлях. Добре. Отже, давайте повернемося безпосередньо до практики цієї молитви. Да? Тобто ми з вами з'ясували, що ця молитва є дуже зручною для будь-якої людини в будь-який час. Що для цього не потрібно якоїсь обстановки, якихось місць, священнослужителів або ще чогось. Тобто все, що потрібно, це повторяти молитву Ісусову. Господи, Ісусе Христе, Сине Боже, помилуй мене грішного. Настільки часто, наскільки ми це можемо зробити. Що це безпечно навіть для мирян. А якщо ми захочемо більш глибоко зануритися в це питання, то, звичайно, необхідно шукати духовників і практикувати вже під їхнім наглядом. Але давайте поговоримо, як це можна втілити в буденний день простого християнина. Так? Ось, наприклад, людина проснулася. Перша її думка – це «Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй мене грішного». І з цією молитвою на устах ми просипаємось. Потім йдемо, виконуємо свої молитвенне правило, збираємося кудись на роботу, йдемо по своїм справам і стараємося цю молитву держати в своєму розумі і повторяти її. Так? Звичайно, на перших порах це буде дуже важко. Ми будемо розсіюватися постійно, забувати про неї. Але якщо ми згадаємо хоча б спочатку, раз в півдня про неї, потім раз в пару годин, потім раз в годину, раз в півгодини, то потрошки наш розум буде концентруватися, буде зберігатися її цю молитву, і ми можемо її надалі потрошки-потрошки практикувати. І це, дійсно, нам дуже допоможе. То ж саме людина повертається додому, може цією молитвою засипати на устах. Тобто вечором старатися теж про неї не забувати. Може, у вас є ще якісь приклади, як можна цю молитву використовувати? Знаєте, часто отці, святі отці рекомендують, наприклад, додавати по 100 Ісусових молитв зранку до правила з вечора. А знову ж таки, це для кожної людини індивідуально. Тобто загальних правил немає і, знаєте, ми би їх не давали зараз в телепрограмі. Люди різні, люди мають різний рівень, різне сприйняття світу. Можна її, знову ж таки, ви кажете, додавати посеред дня. Часто для цього використовують чотки або вервицю. Да? Тобто для чого? Для того, щоб людина концентрувалася на молитві. На молитві. От. І це дає їй можливість тримати, знову ж таки, молитву, а через неї тримати, вести, наскільки вона може, християнський образ життя. Тобто, дійсно, чотки, про які ви згадали, да, вони є інструментом молитви. Да, для того, щоб ми контролювали її кількість і не забували про неї. Але ні в якому разі не якийсь магічним інструментом або щось ще того. Ну, звичайно, магії ніякої в цьому немає. Знаєте, часто людина купує чотки і ставить їх, наприклад, там або в машині. Повісить на автомобілі. Або десь в будинку повісить. І вони там висять, припадають брудом, потім десь їх там знімають, чистять, але це елемент інтер'єру. Да? Чотки – це елемент не інтер'єру, а елемент молитви. Да. Вони допомагають. Знову ж таки, знаєте, у нашій такій практиці прийнято, що чотки людина-мирянин носить по благословінню. Тобто для цього треба мати, знову ж таки, духівника і
просити благословіння на те, щоб молитися по чоткам. Да. Чому це? Для того, щоб знову ж таки уникнути тих небезпек, про які ми з вами говорили. Да, що людина може або занадто багато молитися, або неправильно молитися. Ну, це стосується практично всіх сторін християнського життя. І Ісусова молитва – одна з цих сторін. Звичайно, миряни мають маленькі чотки, тому що, знаєте, коли ми були на Святій Орії Афон, то бачив в одному монастирі чотки, де є 1000 отаких горошинок, знаєте, дивився на них і ну просто собі сів і подумав, як от які там люди, які можуть молитися по 1000 молитв зараз. 300 таких от горошинок, да, так звані чотки 300, це теж для них це нормально, а для нас це просто, ну, це серйозно, це дуже серйозно, да, розумієте? Тобто ми, звичайно, не монахи з Афона, тому миряни мають молитися по чоткам, значить, по благословенню і певну кількість раз, яку їм благословить. Спочатку невелику, а потім поступово збільшуючи їх кількість. По мірі можливостей, да. Добре, тепер давайте поговоримо про питання, яке не дуже доречне в духовному світі, але воно завжди цікаве для нашого розуму. Тобто це який результат від цієї молитви? Як вона працює? Не дуже доречне воно тому, що духовний світ, він не працює за принципом «дай-задай». Да? Тобто ми не повинні думати, що за якусь кількість молитв Господь повинен нам щось дати або повинен якось себе проявити. В молитві ми не повинні шукати вигоди для себе. В молитві ми взагалі не повинні шукати щось для себе. Тобто молитва заради молитви. Навіть в Євангелії сам Господь наш Ісус Христос говорив про те, що коли ми молимося, то нехай не говоримо зайвого. Тому що Господь ще перед нашим проханням знає, в чому ми маємо нужду, тобто необхідність. Тому просто моліться. І така молитва, коли ми не шукаємо в ній вигоди для себе, є дійсно проявом любові до Бога. Проявом бажання пізнати Його, а не просто щось випросити в Бога, як ми часто це робимо. І навіть якщо ми щось отримуємо в результаті молитви, чи якось вона проявляє себе, то це виключно по милості, по благодаті Бога, а ніяк не по нашим якимось стремлінням, да, або якимось трудам. Але все ж таки молитва, вона має свої труди, і вони якось проявляються. Тому якщо можна, коротко, звичайно, хотілося б про них поговорити. Ну, ви знаєте, ви правильно сказали, чомусь багато людей шукають в молитві якихось надприродних речей, теплоти, щастя, задоволення і так далі. Ну, це, звичайно, неправильно. Чому? Молитва не є наркотиком. Да, це найголовніше. Молитва – це прохання до Бога, це вопль про те, що ми самі не можемо змінити своє життя, але ми просимо Господа, що Господи, допоможи нам. Розумієте? От. Людина, коли просить, вона не думає про якісь задоволення, вона думає про те, щоб мати найнеобхідніше. Розумієте? Так от, і ми, коли просимо, теж думаємо про найнеобхідніше. От. На практиці це, говорять святі отці, ви правильно сказали, полягає в тому, що людина має молитися просто для того, щоб молитися і не очікувати нагороди. Людина, котра очікує нагороду, вона думає не про молитву, не про зміну свого образу життя, не про боротьбу з гріхами, а про дари. От я стільки-то відмолився, те-то отримую. Звичайно, це неправильно. Ми молимося просто, щоб молитися. І Господь у свій час, коли Він буде вважати, що це потрібно, а Він краще знає, коли нам що потрібно, дасть нам такий знак, дасть нам знак, Він покаже, що от, бачиш, тобі от у цьому допомогла молитва, Ісусова молитва. Так говорять святі отці, щоб не треба концентруватись на цих зовнішніх проявах. І так дійсно маємо слідувати і ми. Маємо слідувати і ми, і через це йти до Бога про те, що ви говорили. Як казав Серафім Саровський, стяжати Дух мирен, стяжати Дух святий і йти до Господа. Так, в контексті вашої відповіді я би ще хотів згадати про одну дуже цікаву книжечку сербського старця Фадея Вітовницького. В ній він дуже глибоко затрогує таке питання про вплив наших думок. Вона так і називається, да? «Які твої думки, таке і життя твоє». В ній він дійсно дуже глибоко розкриває те, наскільки наші думки вони створюють або навіть породжують наше життя. Зараз в науковій сфері дуже багато говориться про те, що думка вона є матеріальна. Що саме наші думки, вони притягують, створюють всі події в нашому житті.
Він же про це розписує в своїх трудах з точки зору духовного аспекту. Тобто, чим більше в людини негативних думок, чим більше в людини злості, гніва, страха, переживань, боязнь, ненависті, тим більше вона притягує неприємності в своє життя. Чим більше людина сконцентрована на цьому всьому, на негативних думках, негативних емоціях, на негативних переживаннях або, наприклад, на хворобах своїх, тим більше вони прогресують, тим більше вони знищують цьому людину. І відповідно навпаки, якщо ми навчимося контролювати наші думки, наскільки це неможливо, і не думати про щось погане, не давати можливість лукавим духам нав'язувати нам, скажімо так, свої негативні думки, то ми цим зробимо дуже багато хорошого у своєму житті. І для цього молитва Ісусова дуже зручний інструмент. Да? Тобто, якщо ми будемо переключатися на неї, на молитву «Господи Ісусе Христе, Сине Боже, помилуй мене грішного», ми будемо менше пускати негативних думок, менше помічати гріхів інших людей, менше переживати, менше нервувати, менше спокушатися. І цим самим збережемо себе від дійсно багатьох проблем, тому що саме негативні думки, негативні переживання, негативні наші емоції, вони є причиною наших проблем, як фізичних, так і духовних. Ви знаєте, от я слухаю вас, згадав афонського старця, знову ж таки, Йосипа Ісихаста, який жив у першій половині 20-го століття на Святій горі Афон, і він ввів в своїй общині духовній там таку практику, що всі його учні були зобов'язані молитися Ісусу молитву, коли вони були самі, молилися в голос її, коли, значить, були люди, вони молилися про себе. І йому задавали питання, що чому так, для чого це ви робите? Він відповідав, тому що людина приходить, ну він казав, на монастир, у неї багато, як ви кажете, гріховних думок, а молитва очищає її думки. От у цьому обоженні, як говорить Григорій Палама, і є одна з тих допомог, яку от нам надає молитва. Вона нам допомагає наблизитись до Бога через боротьбу своїми гріхами. От. Ісусова молитва – це, може, в наш час, ви знаєте, одне з найкращих знарядь. Чому час важкий, лукавий, люди зайняті суєтою, але коли людина пам'ятає про Бога через Ісусову молитву, їй стає легше. От на це потрібно звернути увагу. Так, дійсно. Ви теж замічали, що в книгах ми можемо зустріти багато розділів молитви, да, на різні етапи. Але нас, простих мирян, це не повинно цікавити і турбувати. Для нас саме головне – проста словесна молитва. І я теж неодноразово читав, що навіть якщо ми не вміємо молитися, навіть якщо наша молитва холодна, розсіяна, неуважна, як часто це буває, то все рівно ця молитва угодна Богу. Да? Тому що є нашою трудовою молитвою. Тобто ми і часу не маємо, і молитва в нас розсіяна, і молитися не знаємо, але ми намагаємося зробити хоч щось, що від нас залежить. Показати Богу хоч якісь свої стремління, навіть з неуважною, холодною молитвою, і це теж велика благодать для нас. Знаєте, я дуже хотів би привести слова одної людини святого життя, Іоанна Крестьянкіна, в якому він говорить, що молитва, так, молитва навіть холодна. Не кидайте молитви, так, якщо ворог наганяє на тебе холодність. Той, хто примушує себе до молитви при сухості душі, вище того, хто молиться з сльозами. Тобто, дійсно, це свідчить про те, що від нас, простих людей, в наш час, дійсно, необхідно просто молитися. Кожен як може, не забувати про це. А Господь бачить наші тайни, бачить наше стремління, наші молитви, відповідно, буде воздавати кожному, як це є необхідно. Добре, дякую. Думаю, що на цій ноті ми будемо потрошки закінчувати нашу телепрограму. В ній і так ми затронули дуже багато аспектів цієї надзвичайно глибокої теми і важливої теми молитви Ісусової.
Я дякую вам, отець Георгій, за те, що ви розділили цю розмову з нами. Дякую, що знайшли час для цього. І, можливо, ви би хотіли щось побажати для наших телеглядачів. Ви знаєте, на пам'ять прийшла якраз така історична ситуація. Середньовічна держава Візантія, вона зараз завойована Туреччиною на місці Константинополя, місто Стамбул. От, вона, скажімо так, мала дуже багато ворогів, на неї багато нападали. І люди часто, от коли вороги були під стінами Константинополя, збиралися в церкві, збиралися по будинкам і молилися. І знаєте, бувало чудо. Їх було дуже багато, тобто всіх і землетруси припинялися, і вороги, йшла якась така буря, розумієте, ураган, який розкидав їхні кораблі. От, наприклад, так було в 860 році, коли руські князі Аскольд і Дір напали на Константинополь. Отака буря, по молитві, в тому числі Ісусові, і навіть перш за все Ісусові молитви тих людей, вона настільки вразила русичів, що вони прийняли християнство. От. Тому і всім нашим телеглядачам бажаю у цей такий тяжкий час молитися по мірі сил, скільки є можливість, і не забувати про Ісусову молитву, яка, як казав видатний старець Йосип Ісихаст, підтримає, підніме, нагадає про Бога і допоможе. Спаси вас, Господи! Дякую. Я теж дійсно приєднуюся до ваших побажань. Ви правильно сказали, що ми живемо в тяжкий час. Час хаосу, час інформаційної технології, коли ми постійно зайняті планшетами, ноутбуками, інтернетами, соціальними сітями і різним іншим. І це відволікає нас. Ми забуваємо, для чого ми прийшли на цю планету Земля. Ми забуваємо, що ми повинні тут зробити, як ми повинні жити і молитися, адже це життя наше вічне, до якого ми стремимося, потребує дійсно духовного труда над собою, а не просто матеріального. І дійсно, мені би дуже хотілося побажати всім телеглядачам, щоб ми знаходили в нашому житті більше часу для молитви, для того, щоб по милості Господній колись і наше життя стало молитвою. Дуже дякую ще раз всім телеглядачам і вас, отець Георгій, за цю телепрограму. Надіюся, вона була комусь корисна. Надіюся, що після неї нам буде цікаво молитися і вивчати цю тему. Дякую за всім і прошу теж у вас святих молитв за нас грішних. Дякую. Спасибі, Господи.